Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про податкові зміни, нововведення в частині реєстрації та застосування реєстраторів розрахункових операцій. В гостях нашої студії – заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби Дніпропетровської області Роман Дудник. Вітаю вас. Доброго дня. Під час дії карантину, який був раніше COVID-19, а також під час дії воєнного стану, Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області продовжувало працювати та працює надалі. Ми надаємо послуги як суб'єктам господарювання, так і звичайним громадянам. На актуальніші питання у бізнесу, а також у звичайних споживачів в нашій державі, це є використання належним чином зареєстрованої касової техніки при проведенні розрахункових операцій, а також проведення фактичних перевірок та застосування відповідних санкцій до суб'єктів за порушення закону 265 про застосування РРО в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. В першу чергу хочу звернути увагу всіх суб'єктів господарювання, що кожен суб'єкт господарювання, який проводить розрахункові операції, повинен бути обізнаний в вимогах закону 265-го та неухильно їх дотримуватись. Звертаю також увагу на тому, що податкова служба не є законодавчим органом, а лише виконавчим, тому ми здійснюємо нагляд за суб'єктами господарювання по виконанні ними норм податкового законодавства. Якщо виникають питання в сфері проведення фактичних перевірок, а також розтлумачення норм закону 265 про проведення розрахункових операцій, є на сайті податкової служби телефони гарячих ліній, за якими ви можете звернутися до профільного підрозділу, який надасть вам мотивовані роз'яснення з того чи іншого питання, які вас турбують. До речі, хочу зазначити, що на сторінці податкової служби Дніпропетровської області, а також на сторінці Фейсбуку дуже багато інформації з роз'ясненнями, а також нововведень, які зараз введені та діють. Багатьох ФОПів та юридичних осіб турбують багато зараз питань, змін щодо податкових саме змін. Скажіть, будь ласка, чи є під час дії воєнного стану мораторій на проведення фактичних перевірок? Дякую за запитання, питання дуже актуальне. Хочу зазначити, що в першу чергу під час дії COVID-19 мораторій на проведення фактичних перевірок був, але крім підакцизної групи товарів. Отже, все, що стосувалося підакцизної групи товарів, це найпоширеніше алкоголь, табак та паливо, перевірки проводились, здійснювались відповідні заходи, виявлялись порушення та до суб'єктів господарювання, які вчиняли порушення закону, застосовувалися відповідні штрафні фінансові санкції. Під час дії введення воєнного стану знято всі обмеження щодо проведення фактичних перевірок. Отже, всі суб'єкти господарювання з 22-го року, вони вже всі перевірялись та могли перевірятись. Але також слід зазначити, що відповідно до норм законодавства, яке було введено під час дії воєнного стану, в закон 265 був доданий пункт 12 прикінцевих положень цього закону, в якому було зазначено, що штрафні фінансові санкції тимчасово не застосовуються до суб'єктів господарювання, крім за порушення закону 205, крім підакцизної групи товарів. І слід зазначити, що було вказано, тимчасово не застосовуються. Штрафні фінансові санкції повинні були застосовуватись вже після завершення воєнного стану. Ми на цьому питанні далі більш акцентуємо увагу. Я думаю, у вас далі будуть ще запитання. Тобто перевірки проводяться, але штрафи не на всіх накладаються, так зрозуміло? Це раніше було. Ага, а зараз? Якщо ми зараз проводимо аналогію з законом 32.19, це законопроект 8401, яким внесено в пункт 12 прикінцевих положень 265 закону, та зазначено, що в період з 1 січня 22 до 1 жовтня 23 року до суб'єктів господарювання за порушення норм цього закону штрафні фінансові санкції не застосовуються взагалі, лише в цей період. Звертаю увагу, з 1.01.22 до 1.10.23, крім
слід звертати увагу, що в скобках зазначено, там є дуже важливі аспекти, крім суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність продажу підакцизних товарів, надання послуг в сфері обміну валют, а також сфера азартних ігор. До цих всіх груп штрафні фінансові санкції застосовуються. Також, якщо ми проведемо аналіз даної норми, то можливо зробити висновок, що за порушення, які були встановлені в період, як приклад, 20-21 рік, штрафні фінансові санкції не застосовуються. Але ж законодавець прибрав за значний період застосування штрафних санкцій. Я кажу за 01.01.22 до 01.10.23 року. На це слід звернути увагу. Тобто ж законодавець турбується про навантаження на бізнес у цей надскладний для всіх нас час. Ну і згадуючи про касову техніку, серед бізнесу побутує зараз думка все частіше, що касові апарати їм знадобляться лише, як ви зазначили, до 1 жовтня 2023 року. Як ми розуміємо, інформація не відповідає дійсності. Чи спростуєте? От дуже дякую за питання. Питання актуальне, воно звучить на кожній перевірці, майже на кожній перевірці, яку ми проводимо. Отже, у суб'єктів господарювання виникає хибна думка, що вони під час дії воєнного стану звільнені від використання належним чином зареєстрованої касової техніки. Це не відповідає дійсності. Дуже часто суб'єкти проводять розширену роз'яснювальну кампанію серед самих себе. Ми в таких заходах іноді також приймаємо участь для того, щоб дивитися, як бізнес реагує на ті чи інші зміни, та бачити, що вони тлумачать. Отже, у бізнеса так виникла така хибна думка, вона не відповідає дійсності. Ми їм розповідаємо, що жодною нормою закону не передбачено звільнення від використання належним чином зареєстрованої касової техніки при проведенні розрахункових операцій. А також в законі зазначено, що з 1 січня 2022 року всі суб'єкти господарювання, окрім, якщо коротко, платників єдиного податку першої групи, при проведенні розрахункових операцій зобов'язані використовувати належним чином зареєстровану касову техніку. Дуже важливо. Навіть якщо ми будемо говорити про пункт 12 прикінцевих положень, де зазначено, що не застосовуються штрафні фінансові санкції, або, як було раніше, до закону 32.19, то тимчасово не застосовували штрафні фінансові санкції, то адміністративна відповідальність, вона як була, так і залишилась. Отже, протокол на винних осіб буде складений, та суд вже буде накладати штраф відповідно до своїх повноважень на таких суб'єктів господарювання. Але ж, уважно, якщо ми почитаємо норми закону 265-го, а суб'єктам потрібно звернути особливу увагу в даному законі на норми пункту 1.2 статті 3, це дуже важливо, також на пункт 12 статті 3, і все, що турбує бізнес, це 17 стаття «Відповідальність». Це основні аспекти, на які я рекомендую бізнесу звернути увагу. Також є наказ номер 13 про форму розрахункового документа. До нього йде положення. Отже, в цьому положенні, в розділі 2, пункті 2 зазначено, які саме реквізити повинні бути зазначені в чеку. Отже, за відсутність якогось реквізита в чекі передбачена та ж сама відповідальність, як і за невикористання касової техніки. Отже, суб'єкт господарювання... Так, то може летіти штраф, так? Да, потрібно дуже уважно прочитати норми закону, прочитати наказ номер 13, що в чеку повинно бути зазначено. Там по пунктам розписано, який рядок, що в цьому рядку повинно бути відображено. Якщо відсутній якийсь реквізит, і споживачам видаються розрахункові документи, то це означає, що виданий документ не встановленої форми, це порушено пункт 2 статті 3, і за нього така ж сама відповідальність, як і за використання касової техніки. Тому я рекомендую суб'єктам уважно ознайомитись з законом 265 та наказом номер 13, щоб не допускати порушення в подальшій своїй роботі. Щодо порушень і відповідальності за них, проаналізуйте, будь ласка, вашу роботу. Найпоширеніші порушення, з якими ви стикались, і розмір штрафів за них який?
Дякую за питання. Питання дуже актуальні. І я ж кажу, бізнес турбує відповідальність. Якщо ми проведемо аналогію, да, редакції закону 265-го, і ту тематику, що бізнес поступово готували до обов'язкового використання касової техніки поетапно. Отже, відповідальність була раніше з 1.01.17 до 20.10.19 за проведення розрахункової операції без використання касової техніки. Відповідальність була лише гривня. Одна гривня. Отже, вважаю, що це було як попередженням до суб'єктів господарювання. Любі суб'єкти господарювання, ви вчинили порушення, на вас складено адміністративний протокол та буде винесена ППРК в розмірі 1 гривні. В подальші виправляєте свою ситуацію та здійснюєте виконання норм закону та видаваєте споживачам розрахункові документи встановленої форми. За вчинене вже вдруге відповідальність була 100%. Тобто ж була вже більш вагомою. І суб'єкт господарювання в даному випадку після першої перевірки почали виправлятись. Потім в редакції закону від 20.10.19 по 01.10.22 відповідальність була вже завчинена вперше 10%, вдруге 50%. Також слід зазначити, що за вчинене вдруге була зменшена сума відповідальності. Також бізнесу надавались певні переваги для того, щоб вони були, напрацювали, провели роботу над своїми помилками та виправились в виконанні норм закону. З 1.01.22 вже відповідальність була 100% та 150%. І як я вже казав, під час дії воєнного стану був доданий пункт 12 прикінцевих положень, в якому було зазначено, що тимчасово не застосовуються штрафні фінансові санкції. Тимчасово. Отже, ми повинні були їх застосувати після завершення війни. Але законодавець пішов далі із законом 32.19, законопроєктом 84.01, він передбачив звільнення від відповідальності певного кола суб'єктів господарювання. Також був доданий пункт 15. Дуже важливий пункт. Чому? Тому що для певної категорії суб'єктів господарювання, а це фізичні особи, підприємці, платники єдиного податку, які не здійснюють продаж підакцизних товарів, складної побутової техніки, ювелірних виробів та виробів медичного призначення. До них штрафна фінансова санкція у період з 1 серпня 23-го до 31 липня 25-го застосовується штрафна фінансова санкція у пільговому розмірі 25% за вчинене вперше та 50% за вчинене вдруге. Отже, законодавець, якщо ми проаналізуємо вище вказані норми, то законодавець піклується про підготовку працюючого бізнесу до нововведень у законодавство та надав час для напрацювання роботи з виправлення помилок при проведенні розрахункових операцій. Зі сторони податкової служби ми намагаємося, вже багато років намагаємося довести до суб'єктів господарювання про необхідність виконання норм закону та неухильно його дотримуватися. Пане Романе, таке питання щодо малого бізнесу. Зараз всі тримають економічний фронт і немаловажливий саме малий бізнес. Якщо ж знято мораторій на проведення фактичних перевірок, чи збільшено тиск з боку податкової служби на малий бізнес? Фактичні перевірки, я ж як вже зазначав, що під час дії COVID-19 ми проводили фактичні перевірки лише сфери бізнесу, яка здійснює діяльність з підакцизної групи товарів. Під час дії воєнного стану знято всі обмеження щодо проведення перевірок. Отже, до податкової служби надходить численна кількість інформації від інших державних органів, а також від звичайних споживачів в неможливості проведення розрахункових операцій за допомогою кредитної картки або невидача розрахункових документів встановленої форми, також використання на господарських одиницях найманих працівників без належного оформлення. Всі ці питання на даний час є дуже актуальними та соціально значущими питаннями. Тому податкова служба здійснює
аналіз здійснення господарської діяльності суб'єктів господарювання та при встановленому аналізу ймовірності вчинення порушень таких суб'єктів господарювання проводяться фактичні перевірки. Пане Романе, і таке наостанок запитання. Часто ФОПи та представники бізнесу плутають класичні касові апарати від програмних. В чому ж різниця, на чому акцентувати увагу? Дякую за питання. Отже, підкреслю вкотре, що законодавець піклується про навантаження на бізнес. Класична касова техніка, вона коштує певну суму грошей. Тому після введення, поетапного введення обов'язку використання касової техніки було в законодавство внесені зміни, що вводиться програмні ЕРРО. Що таке програмний ЕРРО? Це програма, яка завантажується на будь-який пристрій, планшет, телефон, комп'ютер або інший спосіб, інший гаджет. І отже, суб'єкт господарювання на зареєстрованому належним чином програмному РРО видає розрахункові документи в електронному виді. Також це в законі прописано. Отже, паперовий чек, він має таку ж юридичну силу, як і електронний чек, виданий з програмного РРО. Але для класичних РРО передбачено, що на класичному РРО друкуються паперові стрічки. Якщо суб'єкт господарювання зручніше працювати з видачею паперових чеків, то він може також докупити до свого програмного РРО пристрій, принтер, який буде друкувати чеки споживачам. Також при використанні класичного РРО передбачено у разі його виходу з ладу, відсутності електропостачання, якщо класичний РРО перестає працювати, то при зареєстрованих розрахункових квитанцій на класичний РРО суб'єкт господарювання може працювати з видачею споживачам розрахункові квитанції, які, я підкреслю, повинні бути зареєстровані в органах податкової служби. На програмному РРО при відкритті зміни суб'єкт господарювання здійснює резервування певну кількість чеків, яке у разі відсутності інтернету переходить у режим офлайн та необмежену кількість часу може, відповідно до 5 статті закону РРО, може працювати програмний РРО та видає споживачам з резерву тих номерів, які були зарезервовані раніше. Після відновлення інтернету програмний РРО переходить в режим онлайн автоматично. І отже, всі чеки, які були сформовані в режимі офлайн, автоматично переходять на сервер податкової служби. Отже, програмний РРО чим для суб'єктів господарювання вигідніший? Тим, що він не коштує багато грошей. Тим, що можна використовувати його без друкування паперових чеків. Споживачу чек можна видати в електронному вигляді, сформувати чек на екран телефону, направити його смс-сповіщеннями або в інший спосіб. Але суб'єкт господарювання зобов'язаний споживачеві надати розрахунковий документ в обов'язковому порядку. Навіть якщо споживач не просить видати йому розрахунковий документ, то запитайте у споживача, чи потрібен йому чек. Або зверніть увагу, що от так, я розрахунковий документ сформував, ось він, скануйте, або якщо ви друкуєте їх, надайте йому цей чек. Якщо споживач вже чек не візьме, то це його право. Але ви зобов'язані надавати споживачам розрахункові документи обов'язково. І вкотре підкреслю, що сліпи терміналу, те, що ви друкуєте з ваших терміналу, якщо проводити такі операції, не є розрахунковим документом встановленого зразка. Отже, розрахунковим документом встановленого зразка є лише фіскальний чек. Дякуємо. Дякуємо, що роз'яснили. Ми так зрозуміли, відмінність класичних касових апаратів від програмних не впливає на те, що буде штрафувати так людину за використання того чи іншого касового апарату. Трошки некоректне питання. Якщо ФОП використовує класичний або класичний касовий апарат, або програмний. Суб'єкт господарювання має право у своїй діяльності використовувати касову техніку як класичну,
Так і програмне. Так. На його вибір, на якому пристрої йому зручніше працювати, з тим він не працює. Є дуже багато суб'єктів, які привикли працювати з старими апаратами, з класичними, з фізичними кнопками. Для них це зручніше. Так, ця касова техніка більше коштує, але їм так зручніше. Отже, тут вже вибір суб'єкта господарювання, як з ним працювати. Дякую, зрозуміли. Нагадую, ми сьогодні говорили про податкові зміни, нововведення в частині реєстрації та застосування реєстраторів розрахункових операцій. В гостях нашої студії був заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Роман Дудник. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».